потихеньку можемо більше завалюватись назад. Виходить кік, пана, кік, пана, кік, пана. Можемо використовувати руки. Щоб цей рух виглядав ще більш бентежно, можна додати знову ж таки трошки crazy legs. І виходить 8, і раз, 2, і 3, 4, 5, 6, і 7. Цей рух часто використовують, не часто, завжди використовують в бігеплі, такі свінгові рутинці, наприкінці, коли всі покидають танцювальну залу. І часто тримаючи за руку свого компаньона, вони разом і